Вже неодноразово редакція телеканалу М-Студіо звертала увагу на питання наявності спортивних стадіонів у Мукачівській територіальній громаді. Зокрема, те, що у найбільшому мікрорайоні Росвигово немає спортивного простору, а ділянка, де він раніше знаходився, пустує. Як виявилося, ділянка, яка раніше була відведена для спортивного стадіону, буде використана зовсім за іншим призначенням. Тепер тут зведуть багатоквартирні будинки. Адже на 68-й сесії Мукачівської міської ради від 29 жовтня 2019 року ця ділянка була змінена за цільовим призначенням для забудови багатоквартирних будинків. Вже за місяць на підставі проєкту щодо зміни цільового призначення, затвердженого Мукачівською міською радою, ділянка за адресою місто Мукачево, вулиця Ужгородська, 165А, буде використана для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгівельно-розважальної та ринкової інфраструктури. Тепер на ділянці колишнього стадіону з дозволу мера здійснюватиме забудову товариство з обмеженою відповідальністю «Будхаус», власниками якого є Андрій Ільченко, Руслан Лещишин та Сергій Сажієнко. Статутний капітал компанії становить 1 мільйон гривень. Напевно, влада міста вважає, що в Мукачеві доречніше мати торгівельні зали, розважальні заклади та будинки, аніж стадіони для розвитку молоді. А займатися спортом, чим самим зміцнювати дух та розвивати свої фізичні можливості, можна поїхати і в села, що приєдналися до громади.